Замітку тим, хто досі не вірить, що Росія спонсорує тероризм на українському Донбасі. Контррозвідка СБУ затримала громадянина Російської Федерації. Він двічі засуджений, тероризму навчався у польових таборах у Ростовській області. Потім працював найманцем на блокпостах терористичної ДНР. Полонений лише вкотре підтвердив давно відомий факт. Росія постійно завозить на український схід зброю, важку техніку і своїх військових. З якої сторони заходила воєнна техніка? Со стороны, ну вот я из лагеря, со стороны Ростовской области. Российской Федерации, правильно? Так точно. В каком количестве за все время нахождения на территории временно оккупированной Украины вы видели техники? Более 200 единиц. Сколько на данный момент находится, по вашим подсчетам, российских военных на территории Украины? Не менее 5000 человек, только на территории Донбасса.